Традиційно опалювальний сезон у Тернополі стартує всередині жовтня. Проте сигналом до його початку, кажуть теплопостачальники, є не календарна дата, а температура повітря на дворі. Якщо впродовж 3 діб безперервно середньодобова температура буде нижчою, як плюс 8 градусів, вмикатимуть тепло. Зазвичай спочатку для шкіл, садочків та лікарень, а вже потім тепло стане і в оселях тернополян. Цього року, як і кілька останніх, Тернопіль до опалювального сезону повністю готовий. У нас залишилося, я знаю, буквально на 2 тижні роботи по мережах. Я думаю, що через 2 тижні ми завершимо ліквідацію всіх тих умовних аварій, які ми познаходили влітку, потенційних. І будемо вже готові повністю до сезону, тим більше, що ми готуємося не на 15, а на 1 жовтня, як правило, з тим, щоб установи лікувальні, там, і дошкільні, дитячі, і дитячі установи, у випадку погоди прохолодної на початку жовтня вже могли би бути включені, так як нас котельні обслуговують всіх, то ми готуємося до всіх споживачів, не тільки до тих установ. І практично ми готові повністю. За літо, зізнається Андрій Чумак, вдалося відремонтувати усі 37 котелень міста та перевірити тепломережі. Аби зробити найнеобхідніше, потрібно близько 5-6 мільйонів гривень. Ці гроші закладені у тариф «Тернопільміськтеплокомуненерго» на капітальний ремонт. Що ж до тарифів для населення, у тепломережах розповідають, новий опалювальний сезон розпочнуть із старими тарифами. Наразі про зростання вартості послуг теплопостачання для населення мова не йде, хоча економічно обґрунтований тариф мав би бути більший, в середньому на 15-20%. Електроенергія в нас на 40% нижча по ціні, ніж на сьогоднішній день ми закуповуємо. Холодна вода нижча по ціні, ніж ми закуповуємо. Зросла в ціні водоканала. Вдвічі мінімальна зарплата виросла з того часу, як нам затверджували тариф. Це впливає не так суттєво, але впливає. І газ забезпечений всього-навсього на 88% в тарифі природній, а газ нас складає 75% вартості того, що ми виробляємо. Тому щонайменше 15-20% зростання тарифу економічно обґрунтовано мало би відбуватися. Але ми не приймаємо цього рішення. Розрахунки ми подали, рішення приймає національний регулятор, який виходить не тільки з ситуації в Тернополі, а виходить з ситуації в цілому по країні. Тобто вони нам на сьогоднішній день не затверджують, не погоджують, а установлюють тариф. Тобто, виходячи з наших розрахунків, установлюється тариф такий. Очікувати зростання тарифів, я не думаю, що в цьому році нам дозволять підвищувати тарифи. Чимало залежатиме і від рівня розрахунків тернополян. Сьогодні злісні тернопільські боржники винні комунальному підприємству 20,5 мільйонів гривень. Аби цей борг не зростав, споживачів просять вчасно та повністю розраховуватись за отримані послуги.